В Україні стартує програма «Є-відновлення» – одна з ключових послуг для громадян від уряду України. Це механізм максимально швидкого надання компенсації людям, які на сьогодні мають зруйноване або пошкоджене житло внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Деталі цієї програми в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомила голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Пані Олено, доброго ранку вам. Вітаємо. Доброго ранку. Отже, комісія нині працює, і головне питання, які головні її завдання, як вона працюватиме і як ми будемо відстежувати її діяльність? Давайте по порядку. Перш за все, я хочу зазначити, що питання надання компенсації людям, які на сьогодні мають зруйноване або пошкоджене житло внаслідок збройної агресії Російської Федерації, для української влади є одним із ключових. Тому нещодавно парламент прийняв, а президент підписав закон, який почне діяти безпосередньо з 22 травня. Стосовно того, що всі ті, в кого є пошкоджене зруйноване житло, вони не будуть чекати репарації від Російської Федерації, запрацюють відповідні компенсаційні механізми, вже є перші гроші для таких компенсацій. Тому я сподіваюся, що саме ця весна цього року буде початком такої активної роботи по наданню людям можливості відновлювати свої домівки. Що зробив уряд? Уряд в рамках такої великої, скажімо так, програми стосовно компенсації 21 квітня на своєму засіданні прийняв постанову, яка стосується також, називається «Є-відновлення». Це буде публічна послуга, і вона буде стосуватися частини, скажімо так, громадян. Це будуть ті люди, які на сьогодні мають пошкоджене житло, ті люди, які мають зареєстровані права на таке житло, і такі права знаходяться в реєстрі речових прав. Це люди, громадяни України, які досягли 21 року. І якщо по всім цим критеріям там людина проходить, вона зможе отримати швидку компенсацію з використанням застосунку «Дія», з отриманням цільових грошей. Ці гроші обмежені до 500 тисяч гривень, в постанові написано. Це говорить про те, що зможуть скористатися ті люди, в яких незначні пошкодження, які можна буде дуже там швидко відремонтувати, швидко налагодити через отримання будівельних матеріалів або будівельних робіт. На сьогодні ця програма знаходиться в тестовому режимі. Повторюся, частина великої програми стосовно компенсації. І я думаю, зараз Міністерство цифрової трансформації проводить відповідне тестування для того, щоб така послуга була доступна в дії. А наше основне завдання – зробити так, щоб усі люди, в кого на сьогодні пошкоджене або зруйноване житло, обов'язково отримали компенсацію. Це дуже важливо, пані Олено. І тут головне питання, як на мене, а де брати ці кошти і яка загальна сума? Чи підбивали вже загальний кошторис по руйнуванням в Україні? Звичайно, загальні кошториси підбиваються, але ж ми бачимо, що звірства Російської Федерації, вони не закінчуються і постійно відбувається руйнування житлової інфраструктури. Тому на сьогодні там точно сказати і спрогнозувати, яка буде ця цифра в квадратних метрах, важко, але на сьогодні, якщо ми говоримо про тих громадян, які подали заявки через Дію, то ми вже бачимо близько 360 тисяч інформаційних повідомлень, і вони стосуються майже 25 мільйонів квадратних метрів зруйнованого або пошкодженого житла. Це надзвичайно високі цифри, тому що в довоєнний період, до початку повномасштабного вторгнення, в Україні щороку здавалося приблизно 10 мільйонів квадратних метрів. А тут Росія нам за рік повномасштабного вторгнення зруйнувала те, що ми будуємо більше ніж 2 роки. На сьогодні є перші кошти, які будуть використовуватись на те, щоб працював компенсаційний механізм. Це кошти арештованих дочок російських банків. Перш за все, це російський банк «Сбербанк Росії». Ми сподіваємося, що в цьому році також 35 мільярдів гривень на ці потреби будуть використані з коштів, які надійдуть від прибутку Національного банку. Звичайно, ми розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів, на підтримку і Світового банку, і інших міжнародних фінансових інституцій, які не стоять осторонь і допомагають Україні за різними напрямами. Пані Олено, можливо, я пропустив про всякий випадок. Скажіть ще раз, а в яку суму, скільки, яка сума нам потрібна на відновлення? Ну, хоча б для першого етапу.
Ну, ви знаєте, на відновлення нещодавно були підрахунки останні Світового банку. Нам потрібно більше, ніж 400 мільярдів доларів. Це на загальне відновлення, включаючи всі об'єкти різної інфраструктури. На житлову інфраструктуру нам потрібно менше грошей, але все одно це десятки мільярдів доларів, які на сьогодні Україна не має в повному обсязі, тому що наше основне завдання – це перемога, і всі кошти йдуть на... Основні кошти йдуть для того, щоб підтримувати наші Збройні Сили України, нашу армію. Але ми розуміємо, що для всіх українців бажання номер один – це перемога, а бажання номер два і три – це мати власну домівку і мати відповідну роботу, роботу в Україні. Тому для того, щоб забезпечити оцей другий пункт з мати своє власне житло, якраз і уряд, і парламент роблять багато для того, щоб вирішити цю проблему для українців. Дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, і за пояснення щодо програми «Є відновлення». Олена Шуляк, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань регіонального розвитку та містобудування про механізм компенсації за втрачене житло. Також про особливості цієї програми ми запитали у редактора економічного відділу «Укрінформу» Оксани Поліщук. Для того, щоб запрацював механізм «Є відновлення», про який говорить пані Шуляк, в Україні мають запрацювати комісії спеціальні по розгляду питань по відшкодуванню за зруйноване житло. Ці комісії мають бути створені виконавчими органами влади на місцях, в селищах, містечках. При тому незалежно від того, чи це деокупована територія, чи це там, де вели так території, де велися бойові дії, чи там, де не було бойових дій, тобто по всій Україні. Оскільки людина, яка претендує на відшкодування за зруйноване житло, вона може проживати як в статусі в тимчасово переселеної особи, і органи влади місцеві повинні зобов'язані прийняти від неї заяву про відшкодування на житло. Тобто за вимогами постанови Кабміну такі комісії мають бути створені до 22 травня. Тобто зараз якраз відбувається процес створення цих комісій, і доки вони не запрацюють на місцях, жодної компенсації люди не отримують, тому що саме ці комісії мають прийняти заявку, схвалити її, зареєструвати в реєстрі про пошкоджене житло, надати консультації, видати свою експертизу про те, чи відповідає ця заявка вимогам законодавства. І от з цим висновком цієї комісії тільки тоді людина може отримати компенсацію, подавши заяву в дію. Тобто зараз ви можете подавати заявки в дію, але поки не запрацюють комісії на місцях, які ви маєте пройти за певним регламентом, жодної компенсації поки що не буде. Тобто вся проблема зараз тільки в тому, що де існують або не існують створені чи не створені ці комісії. Ось в чому основна зараз проблема.